Лес такой, а не кладбище. Целый. Птички поют. Володимира Івасюка. Івасюка тут у нас поруч похований. Перший пам'ятник от у вигляді чорної колони – це Францішек Смолька. Францішек Смолька – це депутат до австрійського парламенту, народився у Львові і був людиною відомою на всю Австро-Угорську імперію. Найперше повідомий своїми довгими вусами. Його настільки довгий, що він завжди австрійський імператор. І навіть двічі прислужував його до смерті Катари. А перед тим, як вже мали стратити Францішка Смольку, вони казали, що не винен і відпускали додому. Тільки два стреси в своєму житті пережив. Про нього був такий жарт, що його якось друг вітав з днем народження і каже, що кожного разу, коли в Греції народжується дитина, її цілує муза. Те місце, де муза поцілує, там у дитини є талант. Аж ну я не знаю, в яке місце тебе поцілувала муза, що ти вже стільки років не зміг бути в цьому австрійському парламенті. Тому здогадуєтесь, про яке місце йшлося. А чим він відомий у Львові? У нас є ота найвища точка Львова, гора Високий замок, 380 метрів цієї гори є